Пані Ірина – власниця одного із знесених у місті МАФів. Каже, її кіоск, невеликий за розміром, стояв у малолюдному місці, нікому не заважав. Та й з документами запевняє, все було гаразд. То що стало причиною зносу, жінка не розуміє. Свій кіоск, розповідає, здавала в безоплатну оренду пенсіонеру, який займався ремонтом взуття. Кіоск даному чоловіку я здавала просто так, тому що це ремонт обуви і... Людина больна, у него, насколько я озвучивал, у него 900 гривен пенсии. На яку прожити, тим більше чоловік з інвалідністю фізично не може. Та от тепер, аби забрати кіоск зі штрафмайданчика, пані Ірина мусить витратити чимало коштів. Демонтаж і відвоз туди стоїть порядка 3000 гривень, а також, щоб наняти маніпулятори, привезти обратно этот кіоск, це буде около 2000 гривень. У міськраді пояснюють, власникам МАФів розіслали приписи. Далі мають 5 днів, аби прибрати кіоск самостійно. Якщо ж вони цього не роблять, то комунальники демонтують МАФ та відправляють його на штрафмайданчик. Забрати звідти кіоск можливо, лише сплативши вартість демонтажу та зберігання. Вони залишаються власністю тих громадян або організацій, кому вони принадлежали. І в течение місяця вони мають повне право, оплатив тільки стоїмость демонтажа і стоїмость хранення, забрати ці кіоски обратно собі. На думку юристів, такі методи боротьби з МАФами є вкрай радикальними та не завжди законними. Ці малі архітектурні форми нікому либо принадлежать, це частна власність, і защита частної власності не гарантована Конституцією України як основним законодавчим актом. І ущемлення якесь, либо лишення права власності, воно може проводитися лише в судовому порядку. Учитывая, что судебных решений нет, есть только предписание горисполкома, то на этом основании изымать, куда-то перевозить, транспортировать малые архитектурные формы запрещено. Тож правозахисники радять відстоювати свої права в судовому порядку. Він не повинен оплачувати суму демонтажа. Тобто я б на місці цього чоловіка підготував би якісне іскове заявлення і попросив би взискати в судовому порядку всі ті убитки, які були понесені в виді простою, в виді недополученої прибилі і так далі. Шансів виграти суд у підприємців чимало, говорить правозахисник. Але наголошує, важливо, аби на МАФ був дозвіл. Лише за наявності усіх необхідних документів можна подати позов до суду та стягнути з комунального підприємства втрачену вигоду та безкоштовно повернути свій кіоск. Та за даними міськради, необхідні папери нині мають лише 1500 кіосків з усіх 5000 розташованих у місті малих архітектурних форм. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.